Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбенчук. Зараз говоримо про таке. Держпродспоживслужба про вимоги до поміщень, де розміщують переселенців. Сьогодні в наших гостях Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Я вас вітаю. Вітаю вас. Ну, чи ж почнемо з того, які наразі функції вашої служби в питаннях тимчасового розміщення переселенців? Взагалі, однією з функцій Держпродспоживслужби є реалізація державної політики, зокрема у сфері санітарного та епідемічного благополуччя населення. І наразі, під час такого військового стану, Держпродспоживслужба здійснює таку функцію, як моніторинг місць, тимчасових місць розміщення внутрішньо переміщених осіб, моніторинг кількості, моніторинг саме об'єктів таких. Які це місця бувають? Тобто це шелтери чи які від якісь муніципальні, от, якщо розбити на види? Це можуть бути гуртожитки, можуть бути заклади освіти, де таке централізоване розміщення. Звісно, там, де переселенці розміщуються в таких в приватному секторі, так в приватному порядку ми такі об'єкти не обстежуємо. Скоріше за все, ми обстежуємо перш за все, верніше, ті об'єкти, де є велика кількість людей. Від 50 осіб, наприклад, як це у нас по місту Дніпру в закладах освіти, і більше. І ми маємо щодня проводимо моніторинг місць саме від територіальних органів Держпродспоживслужби. Ми отримуємо інформацію щодо тих об'єктів, які приймають в себе внутрішньо переміщених осіб. Ми таку формуємо дислокацію, і вже відповідно до цієї дислокації працюємо. В плановому порядку, так. А чи є наразі статистика щодо місць, так, де розміщуються переселенці, та взагалі їх кількості переселенців? Статистика ведеться, але вона не є фіксованою статистикою. Кожного дня цифри щодо кількості об'єктів і щодо кількості переселенців, звісно, змінюються, тому що хтось приїжджає, хтось від'їжджає, хтось тимчасово перебуває на території регіону. Тому на сьогоднішній день у нас в Дніпропетровській області розміщено приблизно 150 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це та інформація, яка в нас на сьогоднішній день є. І ще 20 тисяч місць є додатково, тобто облаштовано додатково 20 тисяч місць в гуртожитках, в закладах освіти, де можна прийняти в будь-який час осіб, які приїжджають з різних регіонів України. Так. Тобто запаси є? Так. Добре, рухаємося далі. А чи існують якісь гігієнічні вимоги щодо так, місць тимчасового розміщення переселенців? 10 березня Міністерством охорони здоров'я України було затверджено такі мінімальні гігієнічні вимоги щодо облаштування екстреного облаштування місць, розміщення тимчасово переміщених осіб, які вимушено залишили свої домівки у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. І ми повинні розуміти, що ми всі перебуваємо, живемо у військовому стані, так, у нас зараз особливий є режим і роботи, і життєдіяльності, тому ці вимоги, вони є дуже спрощені і мінімальні зовсім, для того, аби мінімально дотримуватись особистої гігієни, режиму харчування, питного режиму, температурного режиму, повітряного, тобто мікроклімату в цих приміщеннях, де можуть перебувати люди. Тобто, щоб облаштувати мінімально такі умови для розміщення, для проживання, для тимчасового проживання людей. І ці вимоги, перш за все, створені для того, аби забезпечити, скажімо так, здорове середовище життєдіяльності людини і в той же час не допустити погіршення епідемічної ситуації. Тобто можуть виникати інфекційні захворювання, а у зв'язку з тим, що люди переміщуються з одного регіону в інший, так, то, як правило, виникають інфекційні захворювання, які можуть поширюватись, і аби цього не допустити або своєчасно локалізувати їх, так, не допустити харчових отруєнь, що дуже зараз актуально. Тому от затверджені такі мінімальні гігієнічні вимоги.
Чи можемо ми поговорити детальніше про кожен блок? От, наприклад, почнемо з харчування. Так? Наразі там об'єднуються, є в нас в Дніпрі, так, об'єднання рестораторів, вони там готують до 6 тисяч порцій, знову ж таки, в закладах. Тобто немає такого одного місця систематизованого, яке б готувало їжу на всіх переселенців Дніпропетровщини. Ну, це зрозуміло, це неможливо. Тож, які є вимоги щодо харчування? Ну, ми зараз говоримо, по-перше, про харчування саме в тих місцях тимчасового розміщення, де люди можуть проживати, так, тимчасово проживати. Тому, що стосується організації харчування, в такому випадку бажано, щоб в тому місці, де проживають, тимчасово проживають люди, було організовано харчування. Таке централізоване харчування, аби вони могли бути забезпечені гарячим харчуванням, безпечним питним водопостачанням. І, звісно, коли забезпечується харчування, необхідно дотримуватись вимог щодо безпечності якості харчових продуктів. Це відповідне законодавство щодо безпечності якості харчових продуктів. Це вже така, знаєте, відповідальність щодо дотримання всіх технологічних процесів і, звісно, умов для прийому їжі. Тобто це такі рекомендації, яких необхідно дотримуватись, але в той же час не всі пункти, там, де є тимчасово розміщуються, так, внутрішньо переміщені особи можуть забезпечити організацію харчування. Але якщо вони не можуть забезпечити організацію харчування безпосередньо, тобто умови для приготування їжі, то необхідно забезпечити централізоване постачання цих продуктів харчування, знову ж таки, з дотриманням безпечності якості харчових продуктів, транспортування, таке інше. В цій частині також передбачено, що можуть проводитись лабораторні дослідження питного водопостачання і продуктів харчування на предмет їх якості і безпечності. І що стосується питного водопостачання, що дуже важливо, це те, що під час організації тимчасових місць таких розміщення необхідно забезпечити людей питним водопостачанням у кількості 20 літрів води на одну добу на одну особу. Це питне водопостачання. Звісно, ця вода повинна відповідати вимогам, гігієнічним вимогам, які застосовуються для саме питної води, що призначена для споживання людиною. І для санітарно-гігієнічних потреб необхідно забезпечити також водопостачанням людей у кількості 50 літрів на одну людину на одну добу. Тобто це такі основні мінімальні потреби. Щодо медичного обслуговування? Одне з найголовніших питань, звісно, це медичне обслуговування, це своєчасне надання невідкладної допомоги, своєчасний огляд людей. І, звісно, ті об'єкти, які організовують проживання, тимчасове проживання внутрішньопереміщених осіб, вони повинні налагодити таку логістику, налагодити контакт з закладами охорони здоров'я, які обслуговують населення в тому чи іншому районі, саме в цьому районі, де вони розміщені. І, звісно, бажано чергування медичного працівника на таких об'єктах, але обов'язкова наявність медичного працівника, якщо розміщується 100 і більше осіб на даному об'єкті. Ага, тоді вже обов'язково. Так, обов'язково. І крім цього всього, в місцях розміщення необхідно передбачити окреме приміщення для тимчасової ізоляції хворого з ознаками інфекційного захворювання, скажімо так. Якщо є людина, у людини підозрена інфекційне захворювання там за симптоматикою, то таку людину необхідно своєчасно ізолювати до приїзду уже медичної допомоги. Але якщо на такому об'єкті немає можливості виділити окреме приміщення для таких потреб, то можна людину помістити поки що в окремий такий, скажімо так, куточок, так, десь принаймні хоча б на такій відстані 2 метри від інших людей, 1,5-2 метри хоча б так, щоб дотримувати соціальні дистанції. До речі, при всьому в цьому, взагалі, коли облаштовувати об'єкти тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб, необхідно для того, щоб організувати там, наприклад, спальні місця, то також необхідно розміщувати ці спальні місця з дотриманням соціальної дистанції хоча б в 1 метр. Це в будь-якому випадку. І також тут з міркувань безпеки від зовнішніх стін таке розміщення має бути щонайменше 80 сантиметрів від спального місця, так, до зовнішніх стін.
Тут також те, що я говорила, дуже важливо дотримання повітряно-теплового режиму. Це мінімальна температура повітря має бути плюс 18 градусів і вологість повітря від 30 до 70%. Це всі такі фактори, які сприяють забезпеченню здорового власне середовища і для того, щоб не виникло ні інфекційних захворювань, ні застудних захворювань, от необхідно дотримуватись таких мінімальних параметрів. Також ще питання щодо особистої гігієни, таке делікатне, але дуже важливе. Особиста гігієна – це так, дійсно важливе питання, особливо коли така є ротація, скажімо так, тих людей, які перебувають в цих місцях, вони тимчасово перебувають, і звісно, що необхідно дотримуватися особистої гігієни, а саме це такі пункти повинні бути забезпечені щонайменше рідким милом, паперовими рушниками, антисептиком. Звісно, душові, умивальники, санвузли взагалі, так, і, наприклад, душових необхідно облаштувати таким чином, щоб було не менше одного душу на 50 осіб і десь один умивальник на 5-7 осіб. І звісно ж, ми не говоримо вже про наявність постійного водопостачання, особливо гарячого водопостачання. Це те, що має бути. Але, знову ж таки, це рекомендації. Ми всі прекрасно розуміємо, що коли люди їдуть від війни, то хоча б якісь умови мають бути забезпечені для того, щоб їм можна було переночувати, похарчуватися, помитися. Але ці вимоги, вони наближені до таких ідеальних для того, аби можна було б от якомога менше зазнати ризиків щодо виникнення інфекційних захворювань і щодо таких здорових умов перебування людини. Також дуже важливе питання, там, в принципі, тема сховища, прихистки. Ну, я вже не кажу про бомбосховища, але найменші прихистки в таких шелтерах та будівлях, де багато перебуває переселенців. Чи є така вимога від служби? Ну, ви бачите, загальний наказ до місць розміщення, до тимчасових місць розміщення. Тут не говориться окремо, що це має бути за об'єкт. Чи це гуртожиток, чи це школа, чи це шелтер. Тому оці мінімальні вимоги тут прописані для того, аби люди, які організовують такі місця тимчасового розміщення, мали на увазі, що необхідно, щоб вони бачили, що дійсно, можливо, щось випустили, можливо, щось не знали і могли б скористатися такими рекомендаціями для того, аби облаштувати такі місця. І тут ще хочу зазначити, ми говорили про соціальну дистанцію, як би це прикро не звучало, але на сьогоднішній день ще досі існують карантинні обмеження щодо запобігання поширенню коронавірусу. Тобто COVID-19 у нас ніхто не знімав, і досі ці карантинні обмеження існують. І, звісно, при розміщенні таких місць організатори повинні ще дотримуватись цих карантинних обмежень щодо соціальної дистанції, щодо засобів індивідуального захисту. І, звісно, в будь-якому випадку необхідно дотримуватись режиму вологого прибирання, провітрювання, тобто щоденне вологе прибирання має бути обов'язково. Ці санвузли повинні прибиратися також щоденно з застосуванням миючих і дезінфекційних засобів. І щотижнево повинно проводитися вологе прибирання з застосуванням дезінфекційних засобів, таке генеральне прибирання. Тобто ці всі моменти, вони для того, аби забезпечити санітарно-епідемічне благополуччя на даному об'єкті, люди повинні дотримуватися. Розкажіть, будь ласка, які приміщення саме перевіряє Держпродспоживслужба і як відбувається перевірка? Зокрема, це, як я вже говорила, ті об'єкти, які вміщують в собі велику кількість людей. Та першочергові зараз у нас проводяться перевірки, так, де є від 50 осіб і більше. Тобто вони неофіційні там, не від, наприклад, міської влади чи від територіальної громади.
Ви навіть перевіряєте неофіційні? Ну, я не знаю, чи є зараз поділ на офіційні та неофіційні. Мабуть, що, дивіться, ми збираємо дислокацію, інформацію, де є розміщення внутрішньопереміщених осіб. Переважно це гуртожитки і заклади освіти. Тому сказати, чи це офіційно, чи це неофіційно, так не можна, тому що такі об'єкти існують, вони зареєстровані в дислокації, так? У них є юридична адреса, фактична адреса, і, звісно, відповідно вже до цих, до цієї інформації ми проводимо моніторинг, тобто обстеження таких приміщень, от щодо тих вимог, які ми перерахували раніше. Хочу сказати, що від 6 квітня поточного року було затверджено порядок з проведення такого моніторингу, обстежень місць тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб. І Держпродспоживслужба наразі бере активну участь у проведенні таких обстежень спільно з Центром контролю та профілактики хвороб Дніпропетровської області. Тобто створюються такі моніторингові групи. Ці моніторингові групи перевіряють чітко лише ті питання, які от ми перерахували, які затверджені Міністерством охорони здоров'я щодо от мінімальних гігієнічних вимог, які мають бути в цих місцях розміщення. Додатково за потреби проводяться лабораторно-інструментальні дослідження. Якщо, наприклад, виникає якась така ситуація незрозуміла, чи виникає сумнів щодо якості, наприклад, харчових продуктів, то, звісно, такі харчові продукти досліджуються. Чи сумнів щодо якості питної води, можливо, вона на там не того кольору або не того запаху, чи скаржаться люди на таку воду, то, звісно, проводяться дослідження води також. За результатами таких обстежень, моніторингу, складається відповідний акт санітарно-епідеміологічного обстеження і надаються рекомендації щодо поліпшення умов облаштування, щодо поліпшення умов з організації харчування, можливо, додаткового забезпечення якимись там засобами. Тобто, от в такому порядку. Але, знову ж таки, наголошую, всі ці вимоги, вони носять рекомендаційний характер. І ми створюємо такі обстеження, моніторинг з метою надання консультативно-методичної допомоги цим об'єктам, аби покращити умови проживання людей, які там перебувають. І наразі хочу сказати, що спочатку квітня поточного року такими моніторинговими групами за участі спеціалістів Держпродспоживслужби проведено вже 175 обстежень, тобто обстежено 175 об'єктів, які, власне, знаходяться на території області, які приймають в себе внутрішньопереміщених осіб. Я вам дуже дякую за цю інформацію. Сподіваємося, що ці рекомендації ними будуть користуватися попри всю складність ситуації в нашій країні. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Говорили про вимоги до приміщень, де тимчасово розміщують переселенців. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Громанчук. Дякую за увагу.